за правилом доброго тону, як за правилом доброго ремені. Згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста. Я чекаю на свої гривні, мені просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, такі люди, такі сути, за де свої бетоні сути, а де шахуватись, суханути людям першу, другу сорту. А люди, такі сотнями в тандемі зі своїми підсумками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Сваю кол і більше, але врешті, а втім, як би в мене будів, я б лишила руку на людей, на кутів, я б пошила усіх, я не люблю кутів. Хай люди, такі сути, за де свої бетонні сути, а де шикуватись, суханути людям першу, другу сорту. А люди, такі сотнями в тандемі зі своїми підсотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами.